нас наближається таке приємне велике свято – День волонтера. І ви робите дуже велику роботу, допомагаючи нашим військовим на сході України. Сама знаю, їздила тричі, теж була в цій зоні, і знаю, як це складно, яку величезну роботу ви робите, і як радо сприймають там нас і вас, ті, хто зараз захищає кордони нашої країни. І, звичайно, з цієї нагоди міська влада хоче привітати усіх вас, вручити подяки. І ми, відділ культури за ініціативи Центральної міської бібліотеки, виготовили такі арт-календарі. Ми їх виготовляли з метою підтримки бойового духу наших воїнів. Ну і, звичайно, так як це ініціатива бібліотеки, реклама книги, тобто пропаганда книги і читання. Тут, ну, ми сьогодні подаруємо кожному з вас цей календар, і тут ви є присутні, які брали участь в цьому проєкті, от, і є ті, кого ви знаєте. Мені дуже приємно мати честь привітати людей, передову частину нашого населення, тому що, знаєте, як в житті кажуть, друзі познаються в біді, коли біда, друзі йдуть на допомогу. І тут у нас склалось так, що держава опинилася в небезпечній ситуації, в стані війни фактично. І якраз передова частина населення, до яких належать і волонтери, піднялася і показала свою активну життєву позицію. Позицію людей, які не хотіли стояти осторонь цих подій, тому що тільки в єдності наша сила і в людях таких, які проявляють патріотизм, відповідальність за долю нашої країни, які допомагають нашим бійцям на передовій воювати, виживати і утримувати кордони нашої країни в безпечному стані. Тому маю честь сьогодні подякувати вам за вашу роботу, непросту, відповідальну і небезпечну роботу. Хочу побажати вам здоров'я міцного, саме головне, щоб ви ніколи не попали ніякі негаразди, а хай Бог вас оберігає. І від усієї громади, я думаю, це величезна подяка людям, таким як ви, за вашу роботу. За активну громадянську позицію, значний внесок у справи захисту суверенітету і незалежності України, високий патріотизм та старанну працю по наданню посильної допомоги воїнам АТО і ООС та з нагоди Міжнародного дня волонтера нагороджується Цибуленко Микола Олександрович. Дякую вам за роботу вашу. Здоров'я, міцного, самого і уду українському народу. І нагороджується волонтер Джирма Ігор Васильович. Дякую, Ігор Васильович. Служу транському народу. Грамотою виконавчого комітету нагороджується Овчаренко Віктор Степанович, волонтер. Служу народу України. Дякую. Ще два слова. Я бачу ситуацію, яка складається, тому я впевнений, що всі волонтери не розслабляються і нас ще чекають випробування і чекає. Ми всі чекаємо підтримку всієї громади, всього українського народу, тому боротьба продовжується і ми не зупинимось, ми будемо захищати нашу рідну землю. Нагороджується МУТОС Наталія Дмитрівна, волонтерка. Нагороджується Парахневич Олександр Володимирович. Дякую вам, можна пару слова. Я скромний. Служу українському народу. Нагороджується Сімагін Михайло Анатолійович. В календарі він теж є. Дякую. Служу народу України. Нагороджується також волонтер Репало Анатолій Васильович. Дякую. Нагороджується Шульгін Олег Сергійович. Слава Україні. Лик Євгеній Леонідович. Дякую.
Михайло Петрович. Служу народу України. Такою ж грамотою нагороджується смілянець Сергій Олександрович. Сьогодні присутній його батько Олександр Петрович. Від імені освітян я хочу вам подякувати за те, що ви власним прикладом займаєтеся ще виховною роботою. Ви показуєте молоді, дітям, підростаючому поколінню, як треба любити державу і захищати її. Щиро дякую, низький уклін. Хочу подякувати за ту неоцінену справу, яку ви робите, не жаліючи ні себе, ні свій час, ні свої ресурси. І низький вам уклін за ту роботу, що ви проводите. Свято вас!